Він мав високу зарплату, керував цілою мережею продуктових супермаркетів із персоналом у понад 7 тисяч працівників. Та усе змінилося 24 лютого, коли до його рідного Ірпеня вдерлися окупанти. Сергій Кобзар пішов до війська. Зараз він командир роти одного зі стрілецьких батальйонів. Брав участь у запеклих боях під Вугледаром. І там Сергій вчинив справжній подвиг. Під зливу ворожих снарядів та мін витягнув з поля бою важко пораненого товариша. Його розповідь далі у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка «Історія війни». Я ж з вами на сьогодні прощаюся. Тихої нам всім ночі. І уклін і честь нашим оборонцям за їхню відданість і міць. Світла пам'ять полеглим у боях. Сергій Кобзар, 31 рік, молодший лейтенант, командир роти окремого стрілецького батальйону. У мирному житті працював територіальним керуючим мережі продуктових супермаркетів. Захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Брав участь у звільненні Київщини. У складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців брав участь у боях під Вугледаром. Там командував обороною однієї з позицій. Під шквальним вогнем супротивника витягнув з поля бою тяжко пораненого товариша. За звитягу та героїзм відзначений нагородами військового командування. Нині підрозділ Сергія Кобзаря захищає північний кордон України. Сергій, я вас вітаю. Давайте знайомитися. Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе і як ви опинилися у війську. 31 рік мені. Народився я в Полтавській області, а переживаю в місті Ірпіні. Мирне життя. Працював в ТОВ АТБ «Маркет» на посаді територіального керуючого уже близько 13 років. У мене приблизно було десь 82-83 супермаркета підпорядкування мені. Це близько 7,5 тисяч людей. Застала мене війна в місті Герої Ірпінь. В 4 ранку мені подзвонили, сказали, включи телебачення, настала війна. Мені подзвонили з роботи, потрібно було виїхати на магазини, предупредити і організувати роботу персоналу в таких умовах. Війна настільки раптово увірвалася у наші двері, що багато хто просто був розгублений. Ну це не дивно. Які були ваші відчуття? Що ви думали от тоді, 24 лютого, коли ви дізналися, що Росія напала? Я коли утром їхав, я не міг повірити, що вони зайдуть так далеко. Мислі всякі були. Ну повірити те, що вони зайдуть іменно до Ірпіня, дійдуть, до Бучі. Коли окупанти підійшли ближче, виходить, я був у місті Ірпінь, у мене там була моя сім'я. Виїхали з міста Ірпінь ми 9 числа. Тобто, коли вже місто Ірпінь було під окупацією, виїжджали крізь блокпост агресора. Ми заїхали до блокпоста, вони нас зупинили, зразу всіх з машини, почали обшук проводити. Ми з собою вивозили, виходить, тільки дитячі речі. Тобто вони передивилися всі дитячі речі. Вони думали, що ми вивозимо золото, може срібло, тобто якісь там кошти. Ну, вони передивилися, обдивилися, задали питання, як ви взагалі могли сюди приїхати до нашого блокпоста, якщо тут ну, движення такого, як немає. Далі вони сказали, звідки ви? Я сказав, що з міста Ірпінь. Вони сказали, забудьте про таке місто, такого міста вже немає. Після чого я сказав, що місто таке є, воно було і буде. Вони сприйняли в свою сторону, як це, як агресію з моєї сторони, вони мене до капота. І син тоді почав плакати дуже сильно, і агресор сказав, відпускаємо машину. Були буряти, вони в нас забрали, виходить, телефони, планшети. А наступний блокпост був це за стоянкою, це наші хлопці стояли, наш блокпост. Коли ми, виходить, до їх доїхали, вони задали одне питання. Як у вас вийшло виїхати? Там дуже багато було тоді розбитих автомобілів, вони дуже багато робили засідок. Ну, нам повезло.
Після чого я вивіз свою сім'ю у Львов. Вони з Львова поїхали в Естонію до дядька. В Естонії вони побули буквально півтора місяця і вернулися назад. Сказали, ми хочемо жити на своїй землі. Я поїхав на нараду до керівництва, озвучив, що я йду воювати. Мені було озвучено, що в тебе бронь, тобі не обов'язково зараз іти, ну, є кому воювати, є хто може взяти там зброю в руки. На що я сказав, ні, я йду воювати. Сергію, чи був у вас бойовий або армійський досвід до того? Бойового досвіду не було. Навчання і підготовка була від побратимів. Вільне время, вони мені розказували, як зброю чистити, як зброю розбирати. Я прийшов солдатом і так як у мене був опит у мирному житті управління персоналом, то мені дали тоді відділення, і я керував відділенням. Зараз я командую ротою. Коли повернулися до рідного Ірпеня, побачили те, що зробили з ним росіяни, які були ваші відчуття? Хотілося помсти за те, що вони зробили з містом, за те, що вони покалічили дуже багато людей і за їхні вбивства в Ірпені і в Бучі. Перший бій, самий активний, він був на Донеччині. Це під Угледаром. Це був дійсно перший бій, де понюхати пороху і дати відсіч агресору. Під Угледаром були саме такі запеклі бої взимку 2023 року. Під Угледаром ми були 3 місяці. За 3 місяці вони, можна сказати, кожну неділю готувалися до наступу і проводили наступ. Вони питалися прорвати наш участок, там, де ми стояли. Дуже багато техніки їхньої було, ну, ми передавали інформацію, дуже багато техніки ми підбили. 3 рази ми напряму відбивали противника, тобто прямо він до нас в окоп заходив. І в нас, виходить, хлопці там погибли, було 3 200. Трьохсоті хлопці були один мій і один з інженерів. З інженерів головний сказав, оставляємо хлопців, оставляємо 300-х, евакуїруємо їх пізніше. Я не міг цього допустити і провів евакуацію. Мені це вдалося дуже непросто через те, що коли на тебе дивиться хлопець сльозами побратим і каже, остав мене, це дуже важко. Ти знаєш, що ти йому можеш допомогти, ну, тобі озвучують, що не потрібно зараз йому допомагати. В нього було поранення, осколочні в ногу були, осколочні в живіт були, дуже важкі. Він не міг ні ходити, він не міг ні повсти, нічого. Я остався разом з ним. В тому укритті я належив 2 турнікети йому і бандаж. Попробуємо все-таки вийти. Він мені на що озвучив «ні», дав мені телефон, сказав, позвони до дружини, скажи, що я загинув. Скажи, що я її дуже сильно люблю, дуже сильно кохаю. На що я йому відповів, друже, ні. Ти сам позвониш. Ми вийдемо звідси, ми вийдемо 100% і вийдемо звідси живими. Тягнув я його буквально десь 600 метрів на собі. Це було дуже тяжко, ну, зате був результат. Він остався живим. Сказали, що дуже вовремя. Ще пару минут, і він би стік крові. Було близько 20 приходів з міномета, 120-го. Вони сказали, що ми думали, що ти не виживеш. Тобто вони, грубо говоря, в мислях вже мене поховали. Їхній танк під'їхав до нас на відстань 20 метрів. Після чого він почав висаджувати піхоту, розвернувся, і ми його підбили. Зараз, на даний час, там стоїть десь близько 15 одиниць їхньої техніки. Це та, що осталась після нашого з ними столкновення, з яких було 3 танки. Просто всі піднялися, зайняли свої позиції, гранатометники – свої позиції, кулеметники – свої позиції, стрільці – свої позиції, і дали відсіч їм. Тобто всі шквальним огнем їхній наступ, коли вони підходили, подавили, і дуже багато в їх тоді було 200.
їх там не одна рота лягла. Вони дуже багато ставили своїх 200-х. Тобто, наскільки була в нас відсіч, що вони не могли навіть евакуювати своїх ні 200-х, ні 300-х. Вони збирали в воронках 300-х, стягували. Вони були переді мною, там 100-150 метрів, я їх бачив. Я по радіозв'язку передавав хлопцям координати, передавав, коли стріляють, не стріляють, щоб ми просто не вистріляли в холосту в небо БК. Я прийняв на себе рішення, що потрібно взяти командування, потрібно взяти і відкрити вогонь. Їх було більше в 4 рази. Якщо не в 5 разів, це точно. Плюс по техніці, плюс по зброї, плюс по лічному составу. Такі думки у хлопців були. Було пару чоловік, які такі думки були. Ну, вони перебороли. В кого там, хто не міг, грубо говоря, голову висунути, вести прицільну стрільбу, вони наповняли магазина. Два магазина, дайте, парні. Держи два. Я підбадьорував одним словом, насипаємо, давай, давай, там, якщо так, як ми тоді танчик підбили, танчик підбитий, ура, нецензурні слова, які ми там озвучували, ми їх всі розуміли. Тобто ми розуміли, навіть було таке, що без слів. Ту ніч, коли наступ був, до нас прийшов росіянин. Заблудився. Скільки загинуло в той день? Ми йому задали питання. Він сказав, загинуло скільки, що немає кому даже заступити в наряди. Його відправили самого, і він заблудився. Готовиться, готовиться, ще раз готовиться. Тобто, якщо раніше я думав, що, наприклад, там син мій буде рости, і він ніколи не бачитиме там автомата і так далі, то я зараз розумію, що в школах потрібні ці уроки БПЛА. Обов'язково військова підготовка, вона повинна в школах, вона повинна в вузах бути в обов'язковому порядку, я так думаю. І я буду радий, якщо мій син буде це все проходити. Сергій, ну от ви людина, яка, власне, не мала бойового досвіду до війни. Чому ви вважаєте, що нам треба готуватися? Багато українців, наприклад, зараз кажуть, що ну хтось там не створений для війни, хтось не вміє воювати, тому не хоче воювати. Чому ви вважаєте, що треба нам готуватися? Ну, я хочу одна їм сказати. Якщо вони так озвучують, то хай лучше не озвучують. Хай будуть диванними експертами в себе десь вдома і це все вдома озвучують. Не виносять його на публіку, ці їхні слова. Через те, що ніхто з нас не народився воїном. Я не народився теж зброєю. І цим диванним експертам я одне побажаю, хай вивчають військову справу. Не сьогодні, так завтра, так післязавтра. Прийде ну, год, два, три, може й 10 років, і вона повторно знадобиться. Нам потрібно буде після цього, що зараз трапилось, бути завжди на поготові. Вони схочуть реваншу. Вони схочуть реваншу за Крим, що ми його заберемо. Вони схочуть реваншу за Донецьку область. Вони схочуть реваншу за Луганську, за Херсонську область. Ну, більше в їх шансів не буде. За пару роки ви змінилися? Так, я змінився. Моя сім'я теж говорить, що я змінився. Для мене це все було нове. Зараз, на даний час, у нас немає мирних територій. Тобто, так як, наприклад, пару днів назад, да, там, окупант знищив хату, коло якої, там, грубо говоря, в нас позиції. Да? І в мене хлопці просились, давайте ну, на зиму, там, ми будемо в хаті проживати, так далі, далі, далі. Я їм це заборонив, і тут проходить буквально тиждень, і тієї хати немає. Вона знищена. Скажіть, будь ласка, а яка зараз ситуація і становище тут, на північному кордоні, на північному напрямку? Чи відрізняються бойові дії тут і там, на сході? На Донецькому напрямку нам було більш зрозуміло. У нас був ворог тут, тут і тут. Тобто ми знали, що ворог може піти, там, грубо говоря, з цих планів. То, так як ми тут, ворог може зайти з любої сторони. Тобто тут кілометри, кілометри і ще раз кілометри. Їх на кожному кілометрі, на кожних 100 метрах, на кожному метрі потрібно чекати. ДРГ прощупують, ДРГ заходять, і я вам скажу, дуже часто вони заходять. Тобто, якщо хтось думає, що тут спокійно,
Ні. Мінометний обстріл вони застосовують, плюс до того вони ствольну зброю застосовують, плюс до того вони застосовують град буквально два рази в сутки буває. Звичайно, даємо через те, що це наша головна задача. Ми не будемо сидіти тихенько, ми не будемо сидіти в окопах, ми не будемо сидіти труситися і думати, хоч би вони не зайшли. Такого не буде. Ми не дамо їм просунутися, ми не дамо їм сюди зайти, ми не дамо повторити те, що було 24 лютого. Я повернуся до сім'ї, повернуся на свою роботу, тобто на свою звичну роботу. Ну, я знаю одне, що якщо буде потрібно знову стати, взяти зброю в руки, я це зроблю. Я це зроблю і зроблю тільки буде команда.